25 квітня у Дніпрі відбулася чергова сесія міської ради, на якій депутати розглянули низку важливих питань. Зокрема, вони нарешті проголосували за ліквідацію районних рад у місті. Відповідно до прийнятого рішення, після закінчення терміну повноважень обраних у 2015 році районних рад, більше їх утворювати та обирати не будуть. Їх повноваження передадуть органам самоорганізації населення. Нігде в країні, в крупних городах районних рад нет. Вони давним-давно замінені на небольші районні адміністрації, на адміністративний апарат, який відповідними територіями управляє в розмірах районів. І, звісно, нет большого кількості районних депутатів. У нас і в місті більше 300. Я могу ошибиться в цифрах, ну, например, в Харькове они были ликвидированы в 2006 году или в 2009, или в Виннице, или наоборот. Но, тем не менее, в других областных центрах уже порядка 10 лет районных советов нет. И райисполкомов в том числе. Это наследие советского прошлого, и поэтому однозначно моя позиция была их ликвидация. Не забули депутати попіклуватись і про літніх дніпрян, ухваливши програму довічного догляду за пенсіонерами. Такий договір зможуть добровільно оформити громадяни у віці від 65 років. У мерії переконані, що така програма допоможе самотнім містянам похилого віку спокійно прожити старість та уникнути афер із житлом. Літні містяни отримуватимуть необхідний догляд чи матеріальну підтримку, натомість вони погоджуються, що після їхньої смерті нерухоме майно перейде у власність територіальної громади міста. Документ засвідчуватиметься нотаріально. У нас є органи соціальної захисту. Вони будуть розуміти, кому більше всіх необхідний вход, ну і, відповідно, буде заключатися договір пожизненного содержання. Чоловік буде отримувати какие-то определенные твердые выплаты. То есть сначала это будет выплата какой-то процент от стоимости квартиры для как подъемная. Потом это могут быть ежемесячные выплаты, либо содержание в каком-то санатории, ну, который будет прописан договором. То есть, понятное дело, все будет прописано в условиях договора. Ну и, соответственно, это городские службы, то есть они в любом случае не заинтересованы в том, чтобы получить это жилье, потому что приобретателем, выгодоприобретателем является Дніпровський городской совет. Крім цього, впродовж наступних 5 років в місті запрацює програма підтримки малого бізнесу. Так, за її умовами, підприємці зможуть отримувати позики у 4 державних банках, які компенсуватимуться коштом міського бюджету. Граничний розмір відшкодування становитиме від 30 до 50%. На реалізацію цієї ініціативи в мерії виділять 25 мільйонів гривень. Разом з тим, можновладці вирішили відновити транспортне сполучення та співфінансування програм у житлово-комунальній сфері між Дніпром та селищем Слобожанське. Зокрема, йдеться про розвиток водопроводу та каналізації у селищі. Для цього Слобожанське має передати в комунальну власність обласного центру та на баланс Дніпроводоканалу 3 місцевих водогонів і 2 напірних каналізаційних колекторів. Також угодою передбачено відновлення автобусних маршрутів номер 59, 116 та 115. Поселок Слобожанське тепер буде ділитися з городом своїми доходами. Кроме того, что они будут платить за содержание сетей вместе с городом на паритетных основах, кроме этого, поселок Слобожанский, моя была принципиальная позиция, должен вернуть город основных налогоплательщиков, которые в 2011 году туда убежали. В частности, крупная ритейловая компания АТБ, которая является одним из крупнейших налогоплательщиков в Днепре, они в 2011 году ушли в Слобожанск и там платили НДФЛ. Точно так же по другим предприятиям я провел с ними сложные, но достаточно настойчивые переговоры. И все эти компании сейчас возвращаются в город и будут пополнять бюджет города, а не бюджет поселка Слобожанского. Разом з тим депутати стежитимуть і за технічним станом автівок міста. Вони прийняли порядок відшкодування збитків, заподіяних автівкам городян через яму на дорогах. Серед іншого, депутати зобов'язались дотримуватись ділового дрес-коду, затвердивши кодекс поведінки працівників мерії. Відтепер народні обранці повинні бути доброзичливими та ввічливими у спілкуванні з городянами навіть у соціальних мережах, а також своєчасно виконувати свою роботу та носити спеціальні бейджі. Крім цього, кодексом чітко регламентується робочий графік можновладців та забороняється їм з'являтися у громадських місцях в нетверезому стані, навіть після роботи та на вихідних. Злісних порушників правил поведінки звільнятимуть. На сьогоднішній день ці норми вже імплементовані фактично в трудовий договір, який ми заключаємо з нашими працівниками. Тобто, чоловік, який приходить устраюватися на роботу в міський совет або в його виконавчий орган, он сразу изначально понимает, что он согласен с кодексом законного труда, что он согласен с законом о местном самоуправлении,
и что он согласен с кодексом этики. То есть он понимает определенные ограничения. И да, вы задали правильный вопрос. То есть человек должен понимать ограничения, но должен не появляться на публике в нетрезвом виде. Понятное дело, что каждый случай будет анализироваться. Не оминули увагою посадовці під час сесії і проблеми братів наших менших. Так, депутати зобов'язали безпритульних котиків боротися з пацюками. Відтепер пухнастиків пускатимуть на горища та у підвали міських будівель для винищення гризунів. А комунальникам дозволено виловлювати чотирилапих лише для обстеження на наявність захворювань, стерилізації і вакцинації, або ж для передачі новим господарям. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині тривають капітальні ремонтні роботи автомагістрали державного значення. Наразі продовжується будівництво нової ділянки Решетілівської траси. Дорога проходитиме в об'їзд сіл Петриківка, Лубойківка, Китайгород та Церечанка. Це буде головна артерія траси, між якою зв'язує Дніпропетровськ і Київ. От, кілометрів 7,1 кілометра в цьому році буде построєно. На самом деле це буде траса, ще буде строїтися 34 кілометри. Нині цією жвавою магістралі автівки курсують прямо через центр чотирьох селищ, створюючи велику небезпеку як для водіїв, так і для пішоходів. По завершенні будівництва автомагістраль національного значення оминатиме селища та відповідатиме всім європейським стандартам. Проте вже зараз водії кажуть, що з нетерпінням очікують остаточного завершення всіх робіт. Завжди потрібна нова дорога, тому що подивіться, які старі дороги, їх нету, просто нету. Дороги в області дуже погані, так що ремонтувати потрібно по-любому і... Новое желательно построить. Хорошо, что строят новую дорогу. Она лучше, вроде качественней, чем была старая. Так что дорога должна быть хорошей. Наразі будівельники працюють на ділянці понад 7 кілометрів поблизу селища Петриківка. Нині на трасі укладають основу зі шлаку та щебеново-піщаної суміші. Крім того, підрядники вже облаштували незвичні підземні переходи. Для цього вони змонтували дві металеві гофровані труби, які пропускатимуть під дорогою воду диких та свійських тварин. Роботи на цьому відрізку дороги планують завершити впродовж поточного року. Ця дорога є частиною нової чотирьохполосної траси першої категорії Дніпро-Петриківка, Царичанки, Кобиляки, Решетиловка, яка зв'яже наш обласний центр зі столицею, тобто зв'яже Дніпро з Києвом, і за ближайші 2-3 роки ця дорога буде построєна. Зараз будівельні роботи цієї траси об'їзної вокруг Петриківки в самому розгарі, вони будуть завершені в цьому році. Це дозволить пустити транспорт в об'їзд населеного пункту по цій об'їзної дорозі. Об'єктив, 27 канал. У місті Кам'янське представники Державної фіскальної служби спільно зі співробітниками Нацполіції затримали групу осіб, які займалися розповсюдженням фальсифікованих цигарок без марок акцизного податку. Контрабандним шляхом тютюнові товари завозили з Росії, Білорусі та Молдови. Тож митникам вдалося спіймати злодіїв на гарячому саме під час перевезення чергової партії. В ході слідчо-оперативних дій було встановлено, що збут зазначеної продукції здійснюється через мережу торгівельних павільйонів, які були розташовані в різних частинах міста Кам'янське. За результатами проведених обшуків з незаконного обігу вилучено товарів на загальну суму майже у 3 мільйона гривень, а також автомобіль Lexus, який також був задіяний в незаконному транспортуванні контрабандних цигарок. Наразі відкрите кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Об'єктив, 27 канал. В Криму триває рух супротиву проти російських окупантів. Злісному загарбнику чинять опір не лише кримські татари, але й те населення півострова, що відстоює проукраїнську позицію. Однак спочатку анексії сотням кримчан довелось залишити рідну землю у пошуках миру. За словами посадовців, за час окупації безліч татар стали жертвами геноциду з боку російських загарбників. Отношення к нашому народу – це тисячі людей постійно підвергаються переслідуванням, арестам, административным, уголовным. Уже более сотни сидят в тюрьмах. Многие из них получили очень большие сроки. Такого понятия, как какие-то законы, какой-то право, вообще судебной системы, либо следственных каких-то норм, там не существует. Это все системы, они носят карательный характер. Нині ж велика кількість корінного населення півострова знайшла мир та спокій від переслідувань загарбників на материковій Україні. Та все ж кримські татари й досі впевнені, що на сьогоднішній день їх подальшу долю поставлено під загрозу. Адже за офіційними даними, з початку анексії Криму власних домівок були позбавлені більше десятка тисяч мешканців півострова. І хоча Дніпропетровщина завжди була прихистком для представників всіх національностей та віросповідань, все ж кримські татари не полишають надій одного дня повернутись до рідних домівок. По різним даним, до 50 тисяч кримських
татар, то есть покинули Крым и поселились в разных частях материковой Украины. Кто в Херсоне, кто в Киеве, Киевской области, кто во Львове, кто в Виннице. В частности, в Днепропетровске есть тут громада. Вот. Мы здесь не хотим быть диаспорой. Мы прилагаем максимальные усилия, чтобы не становиться диаспорой, потому что наша родина Крым, все наши устремления и намерения обращены на Крым. Но тем не менее, то есть у нас возникают потребности, люди умирают, рождаются и так далее. Объектив, 27 канал. На Дніпропетровщині спостерігається тенденція до збільшення кількості осіб, що вживають алкоголь. Насамперед, це стосується дітлахів віком від 14 до 18 років, які віддають свою перевагу неякісним слабоалкогольним напоям. За словами лікарів, надмірне споживання етанолу та різних спіртовмісних речовин провокує безповоротні зміни в організмі людини. Кількістю самого употреблення, люди, які употребляють такі напитки, вони не можуть зупинитися, у них відбувається потеря ситуаційного контролю і потеря випитої дози. И наступает такое как бы вот, ну, патологическое опьянение. Вот, допустим, вот по вчерашней клинической картине девушка, которая была, она все время плакала. Это не присущее как бы для нее такое алкогольное опьянение. Она была очень возбуждена двигательно и все время плакала. Кого-то звала, кого-то искала, хотя родственники были рядом, вещи все ее были рядом. Наразі Україна займає лідируючі позиції в рейтингу вживання алкоголю дітьми до 18 років. Наразі кожен шостий український підліток регулярно вживає слабоалкогольні або етаноловмісні речовини. За словами медиків, підлітки, намагаючись відсторонитися від нагальних проблем або навпаки у пошуку нових відчуттів, вдаються до вживання дорослих напоїв. Ребенок, все його, як весь його мир, це його папа, це його мама. І весь мир, він асоціює іменно з цими двома людьми. И отношение мира к ребенку будет зависеть от того, какое отношение родителей к этому ребенку. Если это отношение, скажем, ну, очень многие родители откупаются от своих детей, очень многие родители оскорбляют и унижают своих детей, то точно такое же восприятие от внешнего мира будет получать ребенок. Такая реальность его не устраивает. От такой реальности он будет хотеть уйти. Самый лучший способ ухода от реальности – это изменение состояния сознания, то есть это алкоголь. Тож лікарі закликали батьків приділяти більше уваги своїм дітлахам та робити все можливе задля їх процвітання. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині триває пошук талановитих дітлахів. В містах і районах області проходять кастинги на участь у фестивалі молодих обдарувань. Так, у Першотравенську майже 500 дітей підкорювали сцену своїми виступами. Вибороти власне місце у півфіналі намагались актори, акробати, вокалісти та музиканти від 5 до 16 років. Ми виконували пісню «Ми за мир». Она идет о том, что мы хотим, чтобы на нашей земле не было войны, и хотим, чтобы мы жили в мире и спокойствии. Репетировали песню, наверное, месяца 2-3. А занимаемся вокалом лично я 3 года уже. За перемогу в відбірковому турі змагались юнаки та дівчата із Межівського, Покровського, Васильківського та Петропавлівського районів. Серед учасників і 13-річний скрипаль, який грає на цьому романтичному інструменті вже 8 років. Його віртуозне виконання мелодії «Скорико» здійняло справжні овації глядачів. Першого разу, коли я виступав на сцені, враження про сцену взагалі було добре. Але я коли виступав, проходив відбір, у мене дуже спотіли руки, і я дуже боявся, що в мене пальці підуть по струнам, що в мене буде якийсь фальш, що я зіб'юся і мені прийдеться заново переігрувати цей момент. Але я зіграв і сьогодні я заново вийшов на цю сцену і дуже надіюся, що я прийду далі. Власними вміннями глядачі вражали як професійні, так і аматорські творчі колективи та солісти з усіх куточків регіону. Причарувати публіку своїми пристрасними танцями намагались і дівчата із першотравенського ансамблю «Брайтлі». Цього разу дітлахи здивовували відвідувачів фесту яскравим та насиченим сюрпризами виступом. Юні таланти через танок розкрили перед глядачами чарівний світ українських традицій. Показываем номер бусинки, то есть у нас реквизит такие маленькие бусинки разных размеров, и потом в конце на финале мы выстраиваем как бы бусы.
Это украинский народный танец. Ну, конечно, мы самые лучшие. Мы должны обязательно получить гран-при, выиграть и поехать в Дніпропетровск. Юні учасники представили близько 50 номерів у 5 різних жанрах. Вони намагались підкорити журі професійною грою на музичних інструментах і запальними танцями та навіть яскравими костюмами. З-поміж десятків номерів, представлених талановитими хлопцями та дівчатами, журі обрало 13 найкращих, які пройшли у другий тур конкурсу. Є індивідуальні номера, які теж сольні пєні, сольні танці, сольне музикальне виконання, яке теж достойне уваги. Впечатлення дуже багато, вони дуже різні. Дітей в області багато талантливих, так же, як і їх руководителей, і якби їх творчество не повторюється. Вони показують дуже хороші результати. То есть очень интересно смотреть и сравнивать между собой. Кастинги юних обдарувань триватимуть до 10 травня. Журі визначить близько 200 колективів та солістів, які потраплять у другий тур та представлять свої таланти вже у Дніпрі. Переможці відбіркових турів у різних жанрах презентують власні номери на гала-концерті, який відбудеться вже 1 червня. Об'єктив, 27 канал. На Дніпропетровщині триває постійна робота з оновлення найважливіших комунальних закладів. Так, в дитячо-юнацькій спортивній школі міста Покров вперше за останні століття реконструюють спортивну залу. Наразі в будівлі замінили систему опалення, встановили енергозберігаючі вікна, а також утеплили підлогу та стелю. Окрім того, відремонтували стіни, зробили освітлення та змонтували нові комунікації. На черзі роботи з облаштування прилеглої території та утеплення фасаду. За словами посадовців, такі функціональні рішення в подальшому дозволять економити на опаленні чималу кількість коштів. В планах обов'язково, щоб зменшити потребління енергоносіїв, це повністю утеплення фасадів, повністю по всьому тому, замінити систему вентиляції обов'язково. І саме головне, це, звісно, зробити свою автономну котельню, і це дуже-дуже зменшив наші затрати на енергоносії. По завершенню будівництва в новітньому спорткомплексі проводитимуться обласні та районні змагання, уроки фізичного виховання та тренування учнів дитячої спортивної школи. Молоді спортсмени перебувають під враженням від оновленого спорткомплексу. За їх словами, відтепер займатися спортом можна із задоволенням та, найголовніше, без ризику травмування. Я займаюся півтора року, займатися дуже добре, мені подобається. Ну, він був різноцвітним, було, якщо тебе перечіпають, звичайно, було дуже больно падати, а зараз не дуже. Тут все є, тут хороший пол, тут є все, щоб тренуватись, все-все-все. Зараз дуже класно грати на цьому полі, тут стіни зробили нормальні, і пол хороший, і все отлічно тут. За останні три роки в області було відкрито майже 600 об'єктів для занять спортом. Нове життя отримують не тільки стадіони, але й тренувальні зали опорних шкіл регіону. Можновладці мають надію, що такі зміни підуть на користь тамтешнім спортсменам. ДЮС США требувала реконструкції, зал требував заміни покриття, заміни трибун. Зараз произведена реконструкція цього залу внутрі. На зал отримав нове професіональне міні-футбольне покриття. Ми сподіваємося, що це допоможе команді «Титани» з Покровського стати чемпіонами України по міні-футболу. Крім того, зараз продолжается наружная реконструкция этого ДЮСШ, после которого будет еще вторая очередь с реконструкцией существующего плавательного бассейна. Мы хотим, чтобы в каждом населенном пункте Днепропетровской области, независимо от его размера, были все комфортные условия, современные для занятия спортом для жителей такого населенного пункта. Объектив 27 канал.